Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме розповім вам про годівниці для присадибного кролівництва. У присадибному кролівництві використовують годівниці, що нагадують чашку, лоток або бункер, за формою прямокутник, циліндр чи конус. За розміщенням в клітці вони бувають внутрішні, зовнішні, комбіновані. Способом установки – підлогові, навісні, підвісні. В залежності від кількості кролів – індивідуальні та групові. За способом подачі корму – в кормовий лоток – порційні і безперервні. Нагромадженням залишку корму – збиральні і сепарувальні, вловлюючі і розсіювальні. Очищенням від залишків корму – зручним і механічним. За способом ручного очищення – перекидні, зйомні, висувні. Залежно від кріплення каркаса клітки – стаціонарні і підвісні. Стаціонарні годівниці постійно прикріплені в клітці, а мобільні у разі потреби можна знімати або перевішувати до іншої. Якої б конструкції не була годівниця, необхідно дотримувати таких вимог. Годівниця має вміщувати не менше добової норми корму. Кролі не повинні залазити в неї і вигрібати корм, а повинні мати змогу діставати його у будь-якому куточку кормового лотка, щоб залишки корму можна було зібрати для повторного використання. Годівниці виготовляють з листкового оцинкованого заліза або дерева. Якщо їх роблять з дерева, кормові лотки облицьовують оцинкованим залізом, щоб кролі не гризли верхніх і бокових кромок, передньої і бокових стінок. От і все, ви щойно дізнались про годівниці для присадибного кролівництва. А у наступному відео розповім вам про типи напувалок для присадибного кролівництва. Дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!